У кого найкраща швидкість? В нас в команді? В команді. Причому там дуже великий відрив від другого місця. От як ти думаєш? Ти, Макс. То що нам, да? Ванат? Ні. Тимчик, знав? Серйозно, Тимчику там поставили? Тимчику дали 87. Да. Ні, так в нього, там, да. Там, вроді, наступний Супряга? Ні, наступний Ванат 79. Ну, бачу, близько. Ну, але різниця прям дуже величезна. Заслуговано? Ну, так. Да. Тут, так. Да. Да. Тому що в FIFA, ну, як було до цього, то там, типу, такі скіли ставили, що, типу, не так, як в житті. Так і зараз багато наших гравців, я знаю, що не дуже погоджуються з тим, що в них... Назік Волошин. Назік Волошин. Андрій Ярмоленко теж казав, що там не все так однозначно, все так правильно, як має бути.